розвивається і дуже, але трохи не в ту сторону, що треба. По-перше, от подивіться на базар, що робиться з молоком, на землі з сиром всім. Парк радом пустує, зіллям заросло, вже не можна там відкрити. Зробити людям. Там і вигодно, і транспорт, що не так, я кажу, правда, першого жити. За ці довгі роки в нас немає, не відкрито жодного музею, жодного пам'ятника, окрім Кузьми. До речі, пам'ятник Кузьми, ви його бачили? Як... Ні, не бачила. Дуже хотіла би побачити по телебаченню, тільки бачили. Ми ніяк не можемо визначити, де він знаходиться, бо в мережі то йдуть самі різні такі про нього відгуки. Однім подобається, інші кажуть, що не варто було. Ну, я, наприклад, побачила, мені сподобалось, тільки я не знаю, де він саме в Луцьку розташований. Мені здається, що наш Луцьк в цьому плані, мабуть, у 90-ті роки якось більше було. Чи бажання в людей, чи оптимізму, чи якоїсь такої... Ну, надії на те, що треба відроджуватися. Зараз, мені здається, вже деякі просто, навіть люди мистецтва, вони просто думають вижити, склали крила. Особливого розвитку я не бачу. Я от тільки ми йшли з чоловіком через холм слави, я казала, що якби наш мер, я вже не кажу за культуру, якби наш мер пройшов пішки від вулиці Шопена до Київської площі, і не поламав ноги по пішохідній зоні. Ось, я не знаю, культура, економіка, транспорт, все взаємопов'язано. Але ми буваємо в інших обласних центрах, і нам так неприємно дивитися на наш обласний центр, центральна вулиця, проспект Волі, пішохідна зона. Ну, її немає, вона жахлива, там яма на ямі. Вони їздять, вони ж не ходять. І оті ганочки, кожен кольоровий собі розмалює. Архітектури немає в нас. Ну, але мені здається, що взагалі, не дивлячись на всю ту критику, наш Луцьк гарний. От гарний і все. Так. Цілком подобається, я вам скажу. Ну, що саме, можете назвати? Саме структури які? Ну, так. Ну, знаєте, от коротко про це я вам скажу, що от... Ну, відбудова якби тут йде дуже висока, але якби, ну, так як наша країна вкладає не за що, звичайно, кількість грошей, ну, так, згідно з цим, я думаю, що от, якби на даний момент йде нормальний розвиток. Ну, я вважаю, що не западає, навпаки, укультурюється наше місто. Ну, я не знаю, як навести в прикладах, ну, от, взагалі, ну, ну, за останній час, який я спостерігаю, наше місто окультурнюється тим, що і ставлять спортивні інтервали, і ну, займаються розвитком дітей, і от, ну, таке, ну, якби, я не знаю, як це об'яснити. Напевно, розвивається, в якийсь певний європейський бік воно рухається, в плані тих же ж доріг, які все ж таки ремонтуються, і люки більше не стирчать, ламаючи автомобілі. Також робиться власний благоустрій, хоча, якщо чесно, я б переніс би старий ринок і зробив би там прекрасний парк з чудовими такими алейками європейського стилю, з лавочками, де можна було б посидіти, ну, щось таке.